Мене звати Ольга, я мешканка Харкова. Коли почалась війна, я проснулася від телефонного дзвонку своєї подружки, котра з малою дитиною, вони жили на Салтівці, і вони з свого вікна бачили вибухи. Тому вона мені з криками «Нас бомблять!» дзвонила. Я ще цього не чула. Я одразу подзвонила своїй сестрі, щоб ми разом були. В мене багатоповерховий новий дім у Харкові. Наші всі сусіди тільки подоробляли ті ремонти, і був свій паркінг. І тому майже тиждень ми були на паркінгу, ліфти повідключали, тому ми ходили там на 10-й етаж постійно пішки. І внизу було дуже багато дітей, тому я вирішила, що я можу чимось, якщо допомагати, то я готувала їду у себе вдома. І в мене на кухні вікно прямо на центр міста. І коли я доварювала борщ і дивилась у вікно в цей час, прямо напроти гагахнули по будинку, котрий біля центру переливання крові та дитяча лікарня. Тобто били вони з перших днів по лікарням, по центру, і це було дуже страшно. Навіть ми знаємо, що в цей час треба була кров, і наші знайомі у хлопчика батько ходив туди здавати, і його там на другий день війни убило. Як ми вирішили виїжджати, почали бити по самому центру. Це ті дні, коли били саму велику площу у Європі, це наша площа в Харкові. За 2 секунди нам сусіди сказали, що у нас є місця в машині, бо в нас нема автівки, ми поїхали. 17 годин ми їхали 270 кілометрів. 17 годин, бо дуже багато їхало людей, хоча вже розказували, що росіяни розстрілюють колони з посада, куди є, але ми їхали. Чесно, я плакала, коли наші хлопці на блокпостах замерзли, бо було дуже холодно. Вони, коли перевіряли документи, казали, будь ласочка, там у нас є чай, йдіть грійтеся, а самі сині, просто сині руки, сині носи, бо вони самі змерзли. Хтось з хлопців там казав, що дякуємо, що ви виїхали, дякуємо, що ви живі, і дякуємо, що там залишається, ми всіх відіб'ємо. Ну, тому я хочу додому. Я не хочу поїжджати, пробачте, я не хочу їхати до Європи, я хочу додому. Дуже багато моїх друзів, котрі на захід, мені кажуть, що коли тільки перестане з неба щось падати, ми всі поїдемо додому відстраювати наші міста. Люди усі на західній дуже допомагають, ніхто ніякі гроші не бере. Нам навіть віддавали хазяєва свою кімнату, своє ліжко, а саме спали на підлозі. Коли ми це вранці побачили, ну також це не можна стримувати сльози, і нашу націю вже ніхто не переможе, тому що те, що хотіли розділити, нас тільки більше об'єднали. Вся Європа дуже допомагає, всі українці дуже допомагають. Тобто в нас за ті дні, котрі ми тут, у нас майже все є. Так, там є проблеми з взуттям, але дивлячись на Ізюм, котрий вщент розбитий, і люди сидять вже 3 тижні і без якоїсь допомоги, без ліків, без їжі, без води, дивлячись на той же Маріуполь. Ну, волонтери, то, що привозять, ну, в принципі, все є. Ну, можливо, якщо щось, то взуття. Дійсно, це дуже потрібно, його дуже мало і його дуже розбирають, але ну, це вже таке. Я бажаю всім, щоб це скоріше все закінчилося. Нас не хочуть зараз вже там брати кудись там до НАТО, але буде така Україна, що НАТО буде хотіти до нас вступити. Слава Україні, героям слава! Героям слава!